Їм всього-навсього потрібна любов. 19 безпритульних собак прагнуть знайти нові сім'ї. Працівники комунального підприємства тішаться. Дніпряни стали частіше забирати тварин. Наприклад, у минулому році прихисток знайшли 150 собак, як породистих, так і дворових. Цього року цифра ще більша. Щоб забрати когось із цих песиків, достатньо зателефонувати комунальникам або написати їм у соцмережах. Контакти ви бачите на екранах. Після співбесіди тварину віддають на випробувальний термін. Він може бути різним, залежить від того, як швидко собака порозуміється із новою сім'єю. Якщо все добре, тварину реєструють. Але й після цього співробітники зооконтролю готові й надалі допомагати господарям із новим чотирилапим членом родини. Ми завжди підскажемо, поможемо, але ми віддаємо тварин під договір відповідального содержання, тобто там прописано, что медицинское обслуживание должно быть своевременно у животного. Вот, потому что ну, собака, любое животное – это ответственность. Люди должны понимать, что они берут живое существо домой. Найкращий приклад людяності та любові до тварин показали самі співробітники зооконтролю. Про своїх нових улюбленців розповідають. Це було кохання ледь не з першого погляду. Ну, а як його не взяти? Самі подивіться на нього і самі скажете, можна його не брати. Ми його як побачимо, ну я його як побачив, він так він був в дуже поганому стані, так скажемо. Йому тут на зооконтролі зробили кілька операцій, вилічили, потім його поджелудочна була больна, лічили його тут, теж вилічили. Просто понравилось. Просто стало жалко. Почало з неї побольше времени проводить, ну и решила ее приютить.